Чи не найбільш обговорюваним стало звернення депутата Рівнеради Юрія Осіпчука до президента Верховної Ради та Кабінету міністрів України щодо боротьби із COVID-19. Але факти, які він там навів, одразу спростував інший депутат, голова Рівненської ОДА Віталій Коваль. У мене запитання. Наприклад, 14.04.21 зафіксовано 3596 випадків заражень. Де? В Рівненській області? В Рівненській області на 14.04 офіційно 616 випадків. Вибачте далі, госпіталізовано 255 людей. Офіційна інформація. Госпіталізовано 116 людей. Виписано, до речі, 139 людей. 14.04.20. Також у зверненні йдеться про припинення обладнання киснем ліжок у лікарнях та невиплачену заробітну плату. Але, як виявилось, і тут факти неправдиві. Коли Кабмін дає 20 мільйонів гривень на цьому тижні дотацію на обладнання киснем, ми його закуповуємо і включаємось. Далі. Не виплачується заробітна плата лікарям. За лютий такі виплати ще не надходили. Будь ласка, ви як людина, яка є в медичній комісії, уточніть, які виплати надходили, не надходили. По ковіду всі виплати до 1 квітня надійшли. Не надходили там декільком закладам ситуативно, бо не здали звітність. Складається враження, що це звернення є певною помстою, адже свого часу Юрій Осіпчук очолював обласне управління охорони здоров'я, але був звільнений. Керували медицини в 2019 році, 2020 році, саме деякі інші представники, які... Ну я, кажіть я, да, Осіпчук Юрій Юрійович. Які так. Мав підготувати цю Правильно. Медицину. Супер. І я хочу нагадати про заблокований рахунок управління охорони здоров'я, який був заблокований. І вами була підготовлена програма, де вписаний рахунок заблоковано управління охорони здоров'я. І кошти, які надходили з... обласного бюджету не могли бути використані, бо рахунок був заблокований. Врешті, коли дійшла справа до голосування за звернення, його автор погодився виключити другий абзац, той, у якому йшлося про кількість хворих. То ще не означає це, що він погодився із тим, що подавав у тексті звернення завідомо неправдиві дані та вводив в оману своїх колег-депутатів. Прошу забрати тут один абзац, це зі слова «наприклад» і до кінця абзацу, там, де говориться про... зафіксованих випадків. Колеги Юрія Осіпчука побачили у зверненні заполітизованість та особистий конфлікт і неприязність, адже у тексті звернення не зрозуміло, про яку саме область ведеться мова, подекуди дані і все українські.